щоб коли відбуватиметься ця розмова, можна було щось запропонувати і в подальшому співпрацювати. А ви ж не проявляли, говорить на вас. Питання вітаються. Якщо є потреба щось там переміститись, ви можете це робити. Знак, а на нервій стороні документ. Радий вас вітати. A odpoledne budeme v terénu, tam si všechny věci vyzkoušíme. Takže co to je? Se dělá pomocí tohoto klíče. Se vám tam objeví někde na strojka. Takže pobačte tam, zazvyčaj se vrchní lívý kut, pojaví se klíč i... A všechny tyhle ikony znamenají nastavení celé GPSky. Всі ці ікони стосуються налаштування зонового пояса з цілого пояса. А є там důležitá колонка Ignos. Змашкаємо тлачітко, квіт, а вбраціме се спадки. Ну і нажимаєте після того, як ви вибрали ті мову, що нажимаєте квіт і виходите все. Шіпа, що ще є моя явна скрипка. Де мережиться? Супутники? Маме все супутники? Маме, маме. Takže dáme stránku kompas. Vybrované, takže už to ukazuje správně. Je skoro jak to. A pak už to jde jenom nahoru. Dvě dírky zrobe. Так. А я не знаю, что там там.